Вітаю всіх на моєму каналі. Ось і наступила пора, коли потрібно зайнятися вирощуванням віоли. Хочу нагадати, що віола – така квітка, яка не переносить спеку. І тому улітку вона перестає цвісти. Деякі є сорти, які, як заявляють виробники, цвітуть в спеку, але це треба все перевіряти, це виключення. І ось чому віолу вирощують тільки для того, щоб вона квітнула чи навесні, чи восени. В багатьох країнах, наприклад, віола користується більшим попитом восени, ніж навесні, як у нас прийнято. І це логічно, тому що петунія вже відцвітає, і на її заміну приходить віола, яка квітне не тільки до заморозків, а й після них. Чому у нас не популярний такий спосіб вирощування і прикрашання садиб, я не знаю. Треба брати до уваги. Ну а для того, щоб отримати квітучу віолу рано навесні, як у нас прийнято, існує два способи її вирощування – в однорічній культурі і у дворічній культурі. Однорічна культура – це коли в один сезон відбувається і висів віоли, і її цвітіння. Дворічна культура – це коли віолу висівають влітку, нарощується вегетативна маса, вона йде зимувати, і рано навесні, коли пригріє сонечко, віола починає квітнути. В цьому сезоні я буду вирощувати віолу саме у дворічній культурі. І якщо раніше рекомендувалося висівати для таких цілей віолу десь наприкінці липня, то зараз я вважаю нічого страшного, якщо її висіяти у кінці серпня або навіть на початку вересня, тому що, як ви бачите, осінь стала тепла, взагалі клімат став тепліший, і віолі достатньо часу буде для того, щоб наростити зелену масу. Тим паче, що вона краще росте при температурі плюс 15 градусів, що якраз в осінній період і забезпечить їй таку температуру. До речі, буду висівати 3 серії. Це серія Matrix, це в мене чистий мікс, тобто без вічок, і мікс з вічками. Я їх просто змішала, щоб мікс був максимально повний. Також буду висівати серію Delta, яка, як заявляється виробниками, квітне на 2 неділі раніше за всіх серій. А також серію Colossus. Хочу порівняти ці всі 3 сорти, подивлюся, який з них в моїх умовах зацвіте перший. Отже, перша найголовніша причина невдач при вирощуванні віоли – це ґрунт. Віола добре розвивається лише на ґрунті, кислотність якого 5,5-5,8. І у якому достатньо не тільки азоту, фосфору, калію, а і мікроелементів, таких як магній, залізо, бор та кальцій. Невідповідна кислотність ґрунту та нестача в ньому мікроелементів буде однозначно позначатися на розвитку віоли. Ну і, звичайно, і на її зовнішньому вигляді. Підготувати самостійно такий ґрунт дуже важко, тому фахівці рекомендують користуватися для висіву віоли тільки готовим субстратом із зазначеними вище характеристиками. Тому прискіпливо вивчаємо склад та кислотність ґрунту, який ми купляємо для висіву віоли. Для того, щоб отримати дружні сходи, температура на етапі проростання насіння має бути до 20 градусів. Коли температура вже стає вища, то схожість насіння віоли стрімко падає. Складність в тому, що спочатку появи сім'ядолей температуру потрібно негайно знизити до 16, максимум 18 градусів. Вища температура буде сприяти швидкому витягуванню сіянців, і гарного кущика нам вже не побачити. Очевидно, що забезпечити таку комфортну температуру для віоли влітку у спеку майже неможливо. Але з огляду на те, що віола не потребує світла для свого проростання, її можна поставити десь подалі від вікон, звідки йде спека, десь на підлозі, де найбільш така холодна температура у вашому приміщенні.
Тимчасово охолодити сіянці, якщо дуже жарко, можна, розмістивши біля ящика з висіяною віолою пляшки з замороженою водою. Я так от робила. Молоденькі сіянці віоли швидко нарощують потужну кореневу систему. Віола закладає квітконоси, задумайтесь, через 12-28 днів після посіву. Це десь стадія 3-5 справжніх листочків. Тому, по-перше, в цей час не можна, щоб рослина відчувала якісь стреси. А по-друге, молоденьким віолам необхідно забезпечити достатньо вільного простору для розвитку коріння. Тільки в такому випадку кущик буде пишним та розгалудженим. І от якщо петунію ми можемо висівати з відстанню між насінинками пів сантиметра десь, а то може і ще менше, то віолу так сіяти не можна. Відстань між насінинами повинна бути не менше 3 см, для того, щоб одразу був простір для нарощування коріння. Сіяти краще рядочками. Відстань між рядочками, у мене тут 5 см. Виробники насіння віоли рекомендують використовувати для висіву насіння касети не більше, ніж на 128 вічок. Допускається 288, але краще, як вони зазначають, віола розгалуджується, нарощує кореневу масу в касетах на 128 вічок. Але якщо з одної сторони касетний спосіб дійсно спрощує вирощування рослин, то з другої потребує пильної, постійної уваги, бо в касетах ґрунт швидко пересихає і сходи можуть буквально там за якісь години загинути. Якщо ж ми все ж таки вирішили відмовитися від касет і сіяти віолу у ящики, то краще взяти його висотою 7-10 см, щоб було достатньо ґрунту для потужного коріння віоли. При цьому зверніть увагу, заповнювати ґрунтом ємність потрібно до самого верху. Таким чином сходи віоли отримують більше світла, краще провітрюватися будуть, і волога з верхнього шару ґрунту буде швидко випаровуватись, що збереже сіянці від чорної ніжки. Нагадаю, щоб запобігти цьому захворюванню, можна пролити субстрат перед висівом таким препаратом, як Енергодар або Привікур. Енергодар – це вітчизняний препарат, Привікур – той же самий препарат, але іноземного виробництва. Взагалі, чорна ніжка розповсюджується в умовах, коли верхній шар ґрунту постійно вологий. І мінус торфосумішей, навіть самих знаменитих, в тому, що вони добре утримують вологу не тільки в прикореневій зоні, а і у верхньому шарі, що може, звичайно, провокувати розвиток грибкових захворювань. Тому з фізичних методів боротьби з поляганням будь-якої розсади, тобто чорною ніжкою, є присипання насіння або поверхні ґрунту біля стовбура сіянця перлітом, вермикулітом, піском або навіть біогумусом. Бо біогумус швидко висихає, він легкий. На перліті та вермикуліті грибок в принципі не живе, а пісок і біогумус швидко стають сухими, що сприяє загибелі збудника хвороб. До речі, можна верхній шар ґрунту замінити на біогумус десь на 1,5-2 см. Тобто знизу буде звичайний субстрат, а потім 2 см біогумусу. Це не тільки захистить сіянці від хвороб, а й покращить проростання насіння та розвиток молодої віоли. Гарні, рясні, дружні сходи віоли можна отримати тільки зі свіжого насіння. Професійні упаковки з заводу, де зазначена дата виробництва і дата, коли спливає термін придатності, це гарантія майже 100% схожості віоли. Наприклад, в мене це вже фасовка деякої фірми, і тут зазначено 07.23. Що це? Чи дата виготовлення, чи це вже срок сплив у них, не знаю.
Тому, якщо є сумніви у свіжості насіння, для підвищення проценту схожості можна замочити насіння у будь-якому стимуляторі росту на 1-2 доби. Ну, так рекомендують. В цьому році я вирішила перевірити цю теорію, що чи покращує замочування проростання віоли, чи може навпаки шкодить. Я замочила віолу на добу у стимуляторі росту, який називається Гулівер. І подивимось, чи дійсно він якось стимулює проростання віоли. Для проростання віолі потрібна висока вологість. Єдиний простий спосіб забезпечити належну вологість насінню віоли – це накрити посіви плівкою, в якій зроблені отвори для повітря. Ось так, як я зробила. Просто натягую плівку, потім роблю якимось гострим предметом отвори. Так вона дихає і не втрачає вологу. Йде багато суперечок, чи потрібно присипати насіння віоли. Щоб вже поставити крапку в цьому питанні, я поцікавилася, що рекомендують з цього приводу виробники насіння. Так от, насіння все ж таки потрібно присипати, але тонким шаром дрібного перліту. Можна взяти вермикуліт, пісок, той же біогумус чи просто дрібну фракцію торфу. І присипати так, щоб тільки-но покрити насінину. Така присипка покращує не тільки вміст вологі біля насіння, а й спрощує корінцю шлях до ґрунту. Йому так легше зачепитися за ґрунт. Ну і, звичайно, перед висівом потрібно добре зволожити субстрат, насіння висіяти і, як я роблю, сухим чимось присипаю. В даний час я присипала просто оцім дрібним торфом, а потім вже за допомогою оприскувача так легенько зволожила оці рядочки. Щоб наче оця суха субстанція, якою ми присипали, трошки так під вагою води лягла на насіння. Отже, наше насіння віоли вже висіяно, зволожено добре. Вологу ми законсервували плівкою. І зараз віолі потрібно прохолодне, нагадаю, до 20 градусів, темне місце. Тому що для проростання віолі потрібна саме темрява. Це не петунія, яка потребує для кращого проростання світла. Сходи повинні з'явитися десь на 7-й день. І у наступному відео я зверну вашу увагу на догляд за такими молоденькими сіянцями. Всього найкращого, дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, до побачення!